Бахмутський напрямок. Ранок бригадні мінометники отримують завдання знищити ворожий міномет та його розрахунок. Ворожу трубу помітили аеророзвідники. Гуші! Гості! Вогонь ведеться на значній відстані, до цілі близько 7 кілометрів. Після пострілів розрахунок маскує зброю і переміщується в укриття. Була швидко, була довше, залежить від характеру цілі. Так. Наступ чи просто там піхота десь лазить. Піхота супротивника для мінометників – улюблені цілі. Росіяни намагаються маскувати перекидання піхоти. Часто роблять це вночі бронемашинами. Тому чергові координати та наказ на вогонь мінометники можуть отримати будь-якої миті. Але й росіяни активно діють, тож треба бути постійно напоготові. Тає дуже багато ППЛА їхніх. Коптери літають, завісали неоднократно, і бачили, стріляли, літають тут небо ночі, взагалі все горить, все літає. Пролітали мопеди, як ми їх називаємо, дуже часто вони в ту сторону десь летять, чути, а видно, не бачимо. Постріл! А це вже сусідні, більш близькі до нуля позиції. Тут працюють гранатометники. До позицій російських загарбників звідси не більше 3 кілометрів. Тож вояки застосовують важкий гранатомет. Пропалює кумулятивом бронь, пропалює. Тобто вижигає ним. А є ще такі осколища. Вибухи тут лунають постійно. Схоже, тут снарядів у росіян вистачає, але штурмів вони майже не проводять. Навпаки, більше воюють від оборони. Свого супротивника, які добре знають і не щадять. Знаємо, яка бригада, якщо просто по-простому сказати, це та бригада, яка була в Бучі. Яка там зробила то все, що бачили, в принципі. Можу порівняти тільки з їхніми вагнерами і ці ВДВ, що зараз напроти нас, вони відрізняються тим, що у Вагнера постійно був наступальний потенціал, він не був в такій великій кількості. Зараз противник активних штурмових дій не проводить, більше будує оборону. На цих позиціях воюють досвідчені військові. Дмитро на фронті з 14-го року. Каже, може, і не хотів би майже 10 років воювати, але й кинути все і тікати або робити вигляд, що війни немає, не варіант. Тож продовжує бити окупантів. Так сталося, що вже куди вже? Вже ж не кинеш нікого, вже треба дійти до кінця цього. Скільки ще не знати, хто як коли закінчиться. Може завтра, може послезавтра. Ну хотілося, щоб раз і все вже. Щоб всі додому пішли і кожен хотів з сім'ями, побольше сім'ями бути і в таких умовах сили оборони щоденно протистоять і знищують ворога. Зі Східного фронту Руслан Смещук, Вадим Ревун та Віталій Більський. Подробиці телеканал Інтер. Марафон єдиних новин.